Сьогодні передаються більше 100 одиниць оновленої, модернізованої або нової бронетехніки. І мені надзвичайно приємно, що найкращі українські військові частини – 95-та бригада, 25-та бригада, 79-та бригада, 93-та, яка тримає оборону біля Донецького аеропорту, вишедша з відновлення боєздатності нова 14-та бригада, підрозділи повітряних сил сьогодні отримують нову техніку. Ви бачите, що техніка є повністю модернізована. Бачите, що сьогодні повертаються до складу Збройних сил 203-мм самоходні гаубіці «Піон», оснащені додатковими машинами управління. На машинах управління буде найсучасніші артилерійські комп'ютери і системи управління вогнем. Повертаються системи розвідки. Ви бачите новий автомобіль, бронеавтомобіль «Спартан», який оснащений необітаємою башнею, яка сьогодні є високоточною, високоефективною зброєю. Новітня протитанкова зброя, нові штурмові гвинтівки. Це все сьогодні дає можливість бути переконаними, що українські збройні сили є чим захищати, мають високий бойовий дух і налаштовані на перемогу. За останні 30 днів ми передали в збройні сили більше 400 одиниць техніки. Всі вони випущені на підприємствах державного концерну «Укроборонпром». Це є слідство того, що ми перевели в трьохзмінний режим роботи всі підприємства концерну, забезпечили надійне постачання комплектуючих запасних частин, провели надійне навчання особового складу. Зараз прямо з цього полігону вони вирушають для проробки бойового злагодження і найближчим часом будуть пересуватися в зону антитерористичної операції.